Всім привіт! Новий огляд покупок із АТБ. Вітак. Так, ось такі перці, суміш перців солодких, своя лінія, заморожені. Коштували вони, так, перці зі знижкою по карті 36,96. Так, хліб білий тостовий. Він коштував 24,50, і цар хліб покровський коштував 18,90. Туалетний папір звичайний, так, він по, скільки, не бачу, по 8,60, а ось якась новинка, рожевий папір від Обухова. Так, він 10,10. Далі, ось така по акції зараз на цій неділі Балекова ковбаса «М'ясна лавка». Коштувала ковбаса, так, шукаю, 67,50. Ще на цій неділі знижки на ось такі сирки плавлені «Весела корівка». Взяли три штуки, вони по 10,90. Так, ще по акції «Лимон». Майер, ось такий взяли дві штуки. Лимон коштував 58,95 за кілограм, за дві штуки 13,09. По акції ще ось таке масло яготинське, там ще було 80 там скількись процентів, а це 73. Коштувало масло, так, шукаю, масло 48,90. Ще мусорні пакети, пакети для сміття «Своя лінія» взяли теж по знижці, по карті 16 гривень. По акції взяла ще ось такі ананаси «Своя лінія» 565 грамів шматочками в легкому сиропі. Так, вони зі знижкою по карті 47 гривень, 41 копійка. Ще по акції мед різнотрав'я «Своя лінія» 250 грамів з картою 35 гривень, 91 копійка. Ще ось таку сметану взяли «Слов'яночка» 345 грамів, 15% жирності. Сметана коштувала, так, сметана, 27,46 по карті. Ще взяли мікс зелені, петрушка, кріп і, але ні, це просто петрушка, кріп, тут нема зеленої цибулі. Коштувала така зелень, так, мікс зелені 24,50. Що ще не показала? Не показала яйця, золоті яйця. Яйця по чому? 59,90, а так 5,99 за яйце. Так, все показало. Один чек 163 гривні 79 копійок, другий 317,40. Це був весь обзор покупок. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До нових відео. Бувайте!